Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Алергію прийнято вважати хворобою століття. Від неї страждають не лише дорослі, а й діти. Саме про дитячу алергію будемо говорити сьогодні з Наталією Сафронковою, дитячим алергологом. Дуже рада бачити вас сьогодні, пані Наталія, у нашій студії. З приводу того, що алергія насправді дуже серйозна і хвороба така, яку можна вважати невиліковною, так, на жаль. З нею можна жити, звичайно, але вона не лікується, як би нам хотілося. От який відсоток людей страждає на сьогодні? Ну, взагалі алергія – це болезнь цивілізації. К сожалению, чем выше цивилизация, тем чаще, чем быстрее распространяется это заболевание. Распространенное заболевание где-то на всем земном шаре 30-40%. Из них половина детей это. Ну, что хочу сказать, что у нас, к сожалению, в Украине нет истинной картины, мы не знаем истину, статистики нет у нас такой правильной. У нас мы ориентируемся на заболевания аллергических заболеваний по обращаемости в аллергокабинеты. И это составляет, вот, по нашей области, это выше, например, процент, чем вообще в среднем по Украине, но это составляет где-то 5%. Угу. То есть мы недоучитываем наших больных, и не все обращаются, не все вовремя обращаются, поэтому, но это очень распространенная патология. Зараз, до речі, діти, вже народившись, страждають алергічним проявом, тобто це той результат, якого не було раніше. 10 років тому ми ще цього не бачили. Да, раніше, 10 років назад, где-то в 12-13 років тільки розвивалося таке заболівання, як сезонний вот алергічний риносинусит. В останнє время дебют ми наблюдаємо навіть у новорождених. Тому що екологічне, чому розвивається алергічне? Це змінений імунний ответ. Імунний ответ міняється при нагрузці екологічній. Це нагрузка в жилищах. Много химии применяем и так далее, и разных компонентов. Потом нерациональное питание очень часто и бесконтрольное применение лекарственных препаратов. Очень у нас любят пациенты лекарственные препараты, а больше трех препаратов одновременно назначать вообще категорически противопоказано. Треба враховувати усе і враховувати те, що ми живемо у забрудненому місті, як там би нам не хотілося, щоб було краще, але все ж є, це є у нас. Нам треба з цим жити, нам треба боротися. Так от, пані Наталю, скажіть, будь ласка, як визначити, що у вас алергія, а не просто простудне захворювання, як дізнатися точно і де можна пройти діагностику? Ну, аллергические заболевания, смотря какая форма заболевания. Если это, например, сезонный аллергический ринит и конъюнктивит, и бронхиальная астма, это связано с сезоном цветения. То есть в разные месяцы, каждый год, например, в августе, это уже говорит о том, что это не простудное заболевание, это аллергическое заболевание. Потом, если это круглогодичные заболевания, чаще всего это явно видно при контакте, например, с животным, при пыльном помещении, мы тоже можем связать с аллергеном, с которым контактируют. Если это пищевая аллергия, очень часто, вот, например, рыбу только занесли в дом, уже ребенок отекает, и высыпание, вот тут уже точно аллергическое заболевание. Где диагностировать? Диагностируется в аллергокабинете, конечно, надо обращаться к аллергологам. У нас сейчас наш МИД открыт, аллергологический центр. Я работаю, я главный эксперт по детской аллергологии, работаю в областной больнице на Космической. Обращайтесь, пожалуйста, мы с удовольствием вам поможем диагностировать заболевание. Зараз є усе для того, щоб можна було пройти діагностику. Насправді, діагностувати можна декілька навіть алергенів і визначити, на який саме є у вас алергічний прояв. І насправді це зараз вже легше, простіше лікується, бо ми знаємо причину, так? Так. Первое, что делается, это проводится анамнез, правильно, собирается доктором. Сезон у нас определяется, с чем связано. Потом проводится кожное приктестирование, это
проводится, его нужно проводить только в период ремиссии. Есть лабораторная диагностика. Вот в последние годы появилась молекулярная диагностика аллергических заболеваний. Есть такая методика, что взять кровь и можно сразу определить аллергию 300 где-то до 300 аллергенов. То есть, возможны большие, но, конечно, анамнез – это идет в первую очередь. Врач должен заподозрить. Бывает такое, что 3, 4, 5 лет наблюдается у другого врача, лечится, как вы говорили, ОРВИ и так далее, и тому подобное. А потом к специалисту обращается и уже… І потім визначають, що це була насправді алергія і неправильно лікували людину. Ну от, щоб цього не було, то потрібно одразу звертатися до тих фахівців, які зможуть визначити, що саме з вами відбувається. Ось зараз вже ми очікуємо на ті сезонні прояви, і перший був вже, так, це тополя, коли цвіла, люди вже відчували дискомфорт. Потім далі це може бути і липа, от зараз цвіте липа. Пізніше то амброзія, ну і взагалі дуже багато різних трав і рослин, які можуть нам дати такий алергічний прояв. Чи можна зараз підготуватися до цього періоду і ще поки що не пік, але себе якось не шкодити? Ну, підготуватися можна було раніше. Нужно було. Є в період ремісії, коли немає обострення, проводиться алергоспецифічна імунотерапія. Це єдиний метод, який може змінити течення заболівання. Тобто проводиться він кілька років. От полутора до п'яти лет, смотря какими аллергенами и как. Потом в период обострения уже проводим только симптоматическую терапию. Вот сейчас три волны у нас наблюдаются в апреле, это время цветения березы у нас в основном. Тополь сам по себе разносит злаковые, злаковые уже пыльцу. Май месяц – это злаковые травы, тимофеевка, ежа, овсяница, их много очень. И август с 15 июля до сентября-октября – это сорные травы, полынь, амброзия, подсолнух. Чаще всего на более активное аллергенное – это амброзия, поэтому период цветения ее затягивается до первых заморозков. И, к сожалению, в нашем регионе она очень распространена. Вот. Мы что должны делать сейчас? Ну, во-первых, диета обязательно, потому что развиваются перекрестные свойства с такими продуктами при амброзии. Мед, семечки, подсолнечное масло. Мы должны изолировать больного от этих продуктов. Запрещается применять в лечении травы любые. Мы травы не применяем. Есть такие препараты, которые блокируют слизистую носа при выходе на улицу. Вот за две недели где-то до цветения нам нужно обязательно их пользовать перед выходом на улицу в нос. Солнцезащитные очки. Возвращаешься с улицы, что надо? Смыть всю пыльцу. Мы смываем, душ принимаем, промываем носик солевым раствором, глазки. Есть физиодоза, есть можно чаем просто черным, только без добавок. Потом вот это профилактические мероприятия. Во время цветения, конечно, форточки закрываем, окна закрываем, кондиционером пользуемся. Это все. И во время цветения симптоматическая терапия. Это антигистаминные препараты применяются. Это применяются назальные спреи в нос гормональные. И если это бронхиальная астма, применяются перорально ингаляционные средства. Пані Наталія, чи має алергія, і от саме така алергія, яка сезонно у людини розповсюджується, чи має вона накопичувальний ефект? Чи може вона з року в рік ставати ще більшою, і людина ще гірше буде сприймати кожного наступного року цвітіння амброзії, наприклад? Ну, во-первых, розширяється спектр. Якщо реагувала одразу на амброзію, то розвивається реакція і на пыльцу березы, деревьев, и на пыльцу злаковых трав, и на домашнюю пыль. Чем раньше начато лечение, тем мы лучше получаем эффект. Если не лечить, то мы получаем более тяжелую форму заболевания. Если в первый год мы получили там ринит, чихал,
больной, потом ну, конъюнктивит часто сочетается с ринитом, то мы получим бронхиальную астму в конечном итоге, если не будем лечиться. Поэтому, конечно, лечение у аллерголога, вот эта аллергоспецифическая иммунотерапия очень важна. Она меняет, изменяет иммунный ответ. Она делает, переходит, вырабатывает блокирующие антитела к аллергенам, которые мы пользуем. І ми отримуємо хороший ответ. Якщо брати зараз, от за приклад, першу причину, коли, наприклад, людина не хоче сприймати ось, наприклад, пилок, чи там чи це просто буде пил, який у вас є в квартирі, чи можливо якийсь продукт, то навпаки йде реакція відторгнення. А ми, якщо блокуємо, то чи не можемо ми зашкодити своєму організмові? Блокуємо що? Блокуємо, ну, сприйняття організмом. Тобто ми не реагуємо. А, ну так прекрасно, не реагуємо. Ми ж не лечимо, якщо не реагуємо. Тобто виходить, що людина все одно, вона ж буде чхати, тому що вона все це викидає з свого організму. Чи це не так? Ну, якщо такий роздражитель, якщо попадає роздражитель, чихає, то лічення не підлежить, то це не алергічне заболівання, це просто непереносимость. Угу. Тобто може бути механізм. Да, конечно, конечно. А якщо ми, наприклад, будемо вже лікувати, блокувати, а людина просто не переносила, то ми можемо зашкодити. Ось так, я до чого веду. Такого роботи, такого ніхто, ні один алерголог робити не буде. Буде в тому випадку, якщо явно виявлена алергія і не анамнестические, и объективные данные, и лабораторные, и прик-тесты, тогда только начинается лечение. Если не подтвержден диагноз, мы лечение не проводим. Спочатку диагностування і ось найефективніші на сьогоднішній день методи лікування алергії. Які вони є, чи в Україні вони є і співпадають з всесвітніми даними Міністерства здоров'я, так, і охорони здоров'я? І чи можемо ми контактувати ось потім вже з тими алергенами, які розповсюджені в нашій місцевості? У нас якраз алергологічна служба в Україні розвита хорошо. Она, поэтому у нас есть разные аллергены. У нас есть Винница, который иммунолог, который выпускает аллергены всех видов в виде инъекций, в виде дрожжей, в виде капель. И у нас в последние годы появились испанские аллергены, которые уже выделены непосредственно молекула. Винницкий у нас экстракт испанский. Угу. Чем они отличаются? Они тоже есть в виде спреев под язык и есть инъекции. Чем они отличаются? Там у наших украинских мы готовим с экстракта аллергена, здесь уже выделена молекула. Поэтому последние годы молекулярной аллергологии уделяется очень большое значение. И я говорила о тестах, которые выявляют просто делать, или просто делать панели, вот как раньше делали, или молекулярку, то, конечно, молекулярная. Более эффективнейшая вона, и достовернее. А, и достовернейшая. Диагностика достовернее. Так, тобто спочатку ми зробили діагностику. От я хотіла вас запитати сам принцип і як правильно зробити все, повністю все лікування від самого початку і до кінця, і на скільки років це може затягнутися? Значить, собирається анамнез, правильно собирається анамнез. Уже ми настораживаємося, делаются прик-тесты, смотрим, что. Чтобы правильно подобрать лечение, можно сделать лабораторное исследование. Они дорогие есть довольно. Не всегда делается. Можно и только прик-тесты сделать и начать специфическую иммунотерапию. Можно более достоверно еще проверить молекулярку сделать. Угу. Тогда мы получим более точный ответ. Делается, если нашими аллергенами, так как это экстракты украинскими, лечатся от 3 до 5 лет. Если это испанские, от 1,5 до 3 лет. Угу. Але, мабуть, то буде дорожчим лікуванням. Набагато дорожчим. Так. Але ж ефективніше. Люди вже самі повинні обирати для себе метод лікування і розуміти, що і як для них буде краще. Звичайно. Якщо є і той варіант. Ну, ви ж розумієте, чим коротше період лічення, тим вигідніше і удобніше больному. І ще таке питання. Чи може саме пройти? Чи може людина пристосуватися? Чи не бувало так,
у вашей практике таких выпадков? Ну, были такие случаи, когда человек в период цветения уезжает за пределы нашего региона. Ну, если есть такая возможность, ну, сколько можно уезжать? Ну, 5, 6, 7 лет. Я считаю, что надо, необходимо обязательно лечиться. Угу. Это не настолько... В настоящее время вообще это не проблема. Это если раньше только инъекции 2 раза в неделю, то можно брать дрожжи, рассасывать, можно брызгать под язык 1 раз. Поэтому я считаю, что лечиться нужно обязательно. Обращайтесь к аллергологам и лечитесь. Ефект лікування, від чого він залежить? Треба, мабуть, вчасно і дозовано приймати те, що вам призначив лікар, і зробити вперше діагностику, не затягувати цей процес, так? І все буде добре? Чи є ще якісь можливі Чим раніше начато лечення, тим ефект лучше. Поэтому уже с трехлетнего, уже в Европе, везде с трехлетнего возраста проводится специфическая аллергоспецифическая иммунотерапия. Поэтому я считаю, что чем раньше обратился больной, тем эффект... Во-первых, спектр аллергенов меньше. Может быть, только на амброзию, на следующий год и на полынь угу. появится, и так далее, и на домашнюю пыль. Чем меньше аллергенов, тем легче лечить. Пані Наталі, ну і ще, от знаєте, коли люди вже зіштовхнулися з серйозною проблемою, особливо коли це діти, то батьків дуже лякає ось той факт, що дитина може погано себе почувати в якийсь момент, так? Вона може і спати погано, в неї може бути поганий настрій, висипання можуть бути, так? І вона може чхати, і так далі, і так далі. Тобто, насправді, багато проблем, і коли викликається швидка, одразу, так, в таких випадках, то батьків, мабуть, взагалі це може злякати. Що ви рекомендуєте в такому випадку? Якщо ми знімемо ось ту напругу, яка вже з дитиною відбулася, то їй потрібно одразу ж лікуватися? Чи хай цей процес батьки перечекають? Ну, смотрите, скорую помощь вызывают в том случае, если есть анафилактический шок, который чаще всего развивается при применении медикаментозных препаратов, или укус пчелы, осы. Вот тогда в том случае, конечно, неотложная помощь обязательно должна быть. И отек венки, крапивница, больные, ну, родители пугаются и могут вызывать скорую. Есть такой сейчас препарат, сейчас очень удобно. Эпипен, он такая ручка, которая, если это подозрение на анафилактический шок, делается, там есть доза. Эпипен. Uh-huh, uh-huh. И ты вводишь, сразу делаешь через одежду, через все, вот укусила вас пчела, и вы делаете укол, и уже вы спасли себя. Uh-huh. Вот, поэтому нетрудно не так часто состояние. И, в общем-то, если пациент у нас наблюдается, ко всему готовы они. Угу. Они им все объясняется, аллергологам все рассказывается, в каких случаях что принимать и что делать. Ну, найголовніше – це звернутися. І да, тут, мабуть, проблема є, бо дуже часто і батьки, і дорослі, і діти затягують цей процес, так. Звертаються вже угу. тоді, коли не один, не на один вид у вас алергія, так, а вже з'явилося декілька. Тому будемо сподіватися, що наші глядачі, ті, хто нас сьогодні бачив і слухав, вони будуть прислухатися до тих порад, про які ви сьогодні сказали. Вони будуть одразу ж звертатися по допомогу, будуть вчасно діагностуватися і, звичайно ж, лікарі допоможуть. Дуже дякую вам, пані Наталі. І будьте здорові. Це найголовніше. Треба, щоб усі були здорові вчасно. Це все так. робили, і тоді все буде добре. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.